Доброго дня, шановні українці, ми знаходимося в Сокирянському Яру. Інтуїція. Є така річ у мене, вона мене завжди веде. Я послухався інтуїції, зійшов до Сокирянського водоспаду. Так, тому що я не почув його шум. Вода не шуміла, як завжди, було тихо. Десь 2 роки назад я знімав, може трошки більше, знімав знаменитий наш Сокирянський водоспад. Так, єдиний в Чернівецькій області, а може на Західній Україні, шахтний водоспад, який тік з шахти. А потім я знімав про Сокирянську воду, яку начебто качали з шахти і напували все місто. Це при владі Равлика, коли начебто, по інсайдерській інформації, спалили насоси, які піднімали з Яру воду до гори. І почали шахти качати воду. Уявляєте, шахти. Тому що у нас в шахті є підземне озеро. Так, інсайдерська інформація. Є велике підземне озеро в Сокирянській шахті, звідки можна набирати воду. І начебто набирали воду при Равликові. Уявляєте? Качали в місто шахтну воду. Це все я відзнімав. І сьогодні в березні, сьогодні березень, ну не знаю, 17, 18 число, 19, збився з ліку, багато роботи. Я прийшов і не побачив шахтного водоспаду. Подивіться на місцевість. Ось тут був шахтний водоспад, ви бачите, ось вода текла. Видно неозброєним оком, тепер вона перестала текти. Питання, чому? В цій місцині навіть Хмельницька одна популярна група відзнімала відеокліп. Питання, що сталося? Водоспад тік десяток років, це точно, не один десяток років. Що сталося, що водоспад припинив текти після моїх сюжетів про шахтну воду, якою равликівська влада напувала місто Сокиряни? Хтось перекрив Сокирянський водоспад, хтось заглушив воду в шахті. А є дійсно озеро в Сокирянських шахтах, підземне озеро Сокирянської води. Будемо розслідувати, але я скажу, в Сокирянах знищується природа. Знищується природа, на жаль, знищується. І знищили. Хтось знищив Сокирянський водоспад. Хто ці люди, хто знищив Сокирянський водоспад? Нелюди, іуди, кати. Не знаю. Сволота. Тільки сволота могла знищити гордість нашу Сокирянську. Сокирянський водоспад. Шахтний водоспад, єдиний на Західній Україні, Сокирянського Яру. Був. Відзняв його. І немає. Все, що від нього залишилося. Ідемо далі. Будемо розслідувати цей інцидент. Та ні, варварське знищення екології. Варварське знищення екології міста Сокиряни та Сокирянщини. Йдемо далі.